Анастасія Щирська грає на бандурі та фортепіано займається 5 років. За цей час вона вже побувала на багатьох конкурсах і цьогоріч стала стипендіаткою міського голови. Їжджу по різним конкурсам, там і міжнародним, і всеукраїнським. Займаю призові місця, там перші, другі. Хочу в цьому році поступати в музучилище, а потім в консерваторію. Дівчина каже, ця премія буде стимулом до подальшої роботи та нових досягнень. Руслан Кравчук грошову підтримку від очільника міста отримує вже вдруге. Він, як справжня творча людина, запевняє, тут головне не фінансова сторона, а визнання роботи. Справа ж не в сумі грошей, справа в самому факті визнання твоєї роботи. От, а, наприклад, в мене робота досить нелегка, тому що я працюю з людьми. У мене не тільки духовий оркестр, як я вже казав, мав естрадний оркестр. Критерії не тільки наповнені зали під час концерту, а й от на такому рівні це також дуже важливо. Через те, що у Володимира Хомка виникли проблеми зі здоров'ям, від його імені стипендіатів вітав секретар рівної ради. У нашому суспільстві не вистачає отого морального стимулу. Коли людині кажуть «дякую», причому це «дякую» є великим, уже конкретним. Чиновники кажуть, що гроші на цей проект знаходять попри всі фінансові труднощі. Для того, аби все було чесно, у визначенні стипендіатів міське керівництво участі не бере. Є спеціально створена комісія, затверджена наказом управління культури. В неї входять керівники музичних шкіл, художніх шкіл. Управління культури до складу цієї комісії не має ніякого відношення. На завершення заходу юні стипендіати дали всім присутнім маленький концерт. Ірина Михайлович, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».